Сонячні ванни, тривалі прогулянки під час сонячної погоди гарно покращують наш настрій. Але варто пам'ятати про шкоду, яку завдає нашій шкірі ультрафіолетове опромінення. Тому хочу розповісти про сонцезахисний крем. Основним завданням такого крему є захист нашої шкіри від надмірного опромінення. Що таке SPF-фактор сонцезахисного крему? SPF – це абревіатура, яка означає фактор захисту від сонця. Зазвичай індекс SPF коливається від 10 до 50, і чим більше число, тим більше блокується ультрафіолет. Оптимальним вважається SPF 30, який забезпечує достатній рівень захисту. Але люди, у кого чутлива шкіра або схильна до пігментації, їм варто використовувати SPF 50. Слід також знати, що жоден крем не захищає нашу шкіру від ультрафіолетових променів на 100%. Розрізняють декілька видів сонцезахисних засобів, а саме креми, крем-гелі, флюїди, емульсії і спреї. Текстуру крему обираємо по типу шкіри. Якщо у вас суха шкіра, краще підходить жирна текстура. Якщо у вас жирна шкіра, краще порадимо крем-гелі із матуючим ефектом. Якщо чутлива шкіра, то краще підійде флюїд. В загальному всі ультрафіолетові промені поділяємо на три типи – UVA, UVB і UVC. Останні є відносно безпечними для людини, інші мають негативний вплив. UVA-промені – це найбільш довгі, вони являються найбільш шкідливими. Вони пошкоджують колагенові і еластинові волокна, і в результаті шкіра втрачає пружність, з'являється зневоднення шкіри, зморшки, пігментні плями і навіть є ризик розвитку раку шкіри. UVB-промені – це середні, вони діють на верхні шари епідермісу, вони найбільш активні в літній період з 10 до 16 години, і це саме ті промені, які викликають на шкірі опіки і почервоніння. Тому, обираючи сонцезахисний крем, варто обирати крем широкого спектру дії, який буде захищати нашу шкіру і від UVA, і від UVB променів одразу. Сонцезахисний крем зазвичай діє на нашій шкірі 2 години, тому, перебуваючи на сонці, варто його оновити кожні 2 години знову і знову. SPF зазвичай наносимо після денного крему, можна використовувати тональні креми з SPF і не варто використовувати сонцезахисні креми для тіла на обличчі. Бажаю всім бути гарними!